В Україні відкрили унікальну виставку сучасної авторської кераміки «Керамік Арт Вік» у торговому центрі «Домосфера». На величезному творчому просторі представлено понад 200 унікальних предметів українських творців. Також під час виставки можна відвідати різноманітні майстер-класи і лекції. Тож в чому унікальність українських керамістів та скульпторів, розповість Юлія Рибчинська. У Києві триває унікальна виставка керамічного мистецтва «Арт Керамік Вік». Тут представлені роботи 60 майстрів з усієї України. На 2000 квадратних метрів творчого простору можна побачити понад 200 робіт українських митців. Організатори зізнаються, що виставка унікальна і має чим здивувати поціновувачів мистецтва. І зрозуміли, що потрібно створити таку незалежну демократичну площадку, на якій може висказатися практически каждый художник, который достиг какого-то уровня. И чем интересна наша экспозиция? Тем, что здесь рядом с именитыми авторами есть художники, которые выставляются первый раз. Свої роботи на виставці продемонстрували Олексій Аполлонов, Рима Авергон, Лариса Борута, Віктор Буткалюк й інші талановиті скульптори та керамісти. Ну, безумовно, виставка має велике значення для розвитку українського мистецтва, для розвитку взагалі українського суспільства, тому що ми маємо знати наші істоки, бо кераміці вже більше, мабуть, 5000 років. Головна організаторка додає, що відвідувачів чекають майстер-класи та лекції. Ще у день відкриття український художник та кераміст Андрій Ільїнський навчав усіх охочих ліпити з глини маски. Тобто, предыдущая жизнь была подготовка к этому моменту. Сейчас ты выкладываешься со страшной силой на что-то неожиданное, яркое, конструктивное. Відвідувачі зліпили 60 масок, які потім будуть випікатися. Усі охочі залишали свої координати, аби після випікання розфарбувати маски. Запечені і розфарбовані маски будуть представлені окремою інсталяцією наприкінці виставки. На майстер-класі відвідувачі ліплять з глини та діляться враженнями про подію. Тут є абсолютно багато різноманітних підходів в кераміці. Є навіть скульптура з діодним світлом. Действительно, работы не похожи одна на другую, и восхищают техникой, образами, размерами, фактурами, подходами, поколениями. Это очень круто и приятно, что можно увидеть такой шикарный срез. Сам майстер Андрій Ільїнський розповідає, що аби зліпити вдалу маску, неважливо, скільки людині років та чим вона до цього займалась. Головне, щоб подобалось та було натхнення. Керамікою він почав займатися також випадково. А произошло это так, в детстве на краю двора мені дали метр на метр землі і туди виливали помої. І я із неї ліпив все, чого хотів. Пожалуй, там шедевра не было, как, впрочем, нет и сейчас, и вообще я боюсь этого страшного слова, а просто я что-то лепил, и с тех пор и продолжаю. Роботи Андрія також представлені на виставці. І організатори, і відвідувачі переконані, що шедеври там таки є. Адже українські керамісти, чиїми витворами насолоджуються відвідувачі, є унікальними і дуже талановитими. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».